Привіт усім! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Вікторія Бишовець, і сьогодні наші новини звучать так. Літописець сучасності. Україна без меж. День щодня. Нас об'єднує пам'ять. Народжений у листопаді. Щорічно, 9 листопада, ми відзначаємо День української писемності та мови. Але за православним календарем, це ще й день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Так що традиційно цього дня можна побачити квіти біля пам'ятника великого творця повісті минулих літ. Цього ж дня стартує міжнародний конкурс знавців української мови. У школах цього дня проводяться фольклорні свята або тематичні лекції. Одна з таких відбулася в нашому університеті. У стінах Київського міжнародного університету відбулася зустріч учнів спеціалізованої школи номер 187 з професором, завідувачем кафедри слов'янської філології та загального мовознавства Київського міжнародного університету Іваном Пилиповичем Ющиком, фундатором сучасної української літературної мови у пострадянські часи. Завдання нас, учителів, сьогодні – донести рідне наше українське слово до кожної душі, великої і маленької. І саме посібники і підручники Івана Пилиповича Ющука дають нам таку змогу. Тому що написані доступно, тому що гарантують успіх кожного малого українця. Лекція відбулася з нагоди святкування Дня української писемності та мови. Професор поділився своїми багаторічними дослідженнями про вплив української мови на формування інших слов'янських мов. Адже її коріння сягає початку нашої ери, тобто було закладено більше ніж 2000 років тому. На зустрічі учні дізналися, чому варто розмовляти саме українською, як полегшити собі перехід на неї з іншої мови, та пояснив, як пов'язані між собою інтелект людини і те, якою мовою вона говорить. Взагалі, я вважаю, що зараз дуже важливо вивчати і розмовляти на українській мові, так як на Україні проживає дуже багато людей, які розмовляють все ж таки російською, незважаючи на те, що їх мова українська рідна. Учні отримали корисні поради з питань правопису і граматики української мови та підготовки до ЗНО. Для нас дуже важлива гарна підготовка для ЗНО, до ЗНО. А підручники та посібники Івана Пилиповича Ющука допомагають нам гарантовано підготуватися до екзаменів та гарно їх скласти. Софія Полованко, Владислав Ус, Київський міжнародний університет. Провідні науковці Київського міжнародного університету взяли участь у роботі 11-ї Всеукраїнської науково-практичної конференції «Україна – країни Сходу в 21 столітті в діалозі мов, культур, педагогічних систем, ціннісні виміри особистості», організованої Київською гімназією східних мов номер 1 за сприянням Міністерства освіти і науки України. У відповідь з дружнім візитом до Київського міжнародного університету завітали учні та викладачі Київської гімназії східних мов. І що з цього вийшло, дивіться самі. У гімназії східних мов відбулася 11-та всеукраїнська науково-практична конференція. У ній брали участь і викладачі Київського міжнародного університету, проректор з питань довузівської підготовки, професор Світлана Рудаківська, професор, завідувач кафедри слов'янської філології та загального мовознавства Київського міжнародного університету Іван Пилипович Ющук, проректор з наукової роботи, професор Анастасія Некряч. Почесними гостями конференції стали посли Республіки Корея, Палестини і Турецької Республіки. На конференції були відображені питання європейського вибору України в контексті внутрішніх і зовнішніх викликів Європейського Союзу. Директор гімназії східних мов подякувала всім присутнім освітянам за плідну співпрацю. Для нас це велика довіра. Довіра цих людей, довіра тих науковців, які сьогодні дають можливість передати свій досвід, свої знання підростаючому поколінню, поколінню учнів. Через деякий час учні гімназії східних мов номер 1 відвідали Київський міжнародний університет. Сьогодні я прийшла до Київського міжнародного університету, дізналася тут багато чого цікавого та подивилася концерт. Ми дуже задоволені вашим університетом. Можливо, я буду розглядати його як один з варіантів
для того, щоб вступити в цей вуз? Напевно, якусь творчу, тому що я вже 9 років займаюся вокалом, і ну, мені дуже подобаються творчі якісь такі. Представники всіх інститутів та факультетів розповіли про свої спеціальності, а також про можливості, які відкриває цей університет студентам. Цікава і корисна інформація була. Я дізналася, що тут є курси певні для підготовки до ЗНО, до коледжу. А я думала над кількома спеціальностями. Це журналістика і міжнародні відносини, лінгвістика. Проте я ще не вирішила, чи буду поступати до цього університету. Ще думаю. Так, зацікавили подвійний диплом, тому що ти не знаєш, як буде далі. Можливо, доведеться їхати працювати до Європи, а і в тебе вже буде польський диплом, і тебе зможуть взяти на роботу. Дізнався про спеціальності в цьому університеті, було дуже цікаво, і я вважаю, що корисно, коли університет проводить абітурієнтам такі заходи. Студенти Інституту телебачення, кіно і театру виступили перед гостями із запальним танцювальним номером. Анастасія Козиренко, Софія Половенко, Микита Краснов, Владислав Ус, Київський міжнародний університет. Ювілей газети «День» для справжніх українців і про них. Їх побут, життя і сьогодення. Цього року газета «День» відзначає своє 20-річчя. Крізь весь період свого існування вона описує українську людину. Також своїми фотовиставками передає сутність українського духу та ментальність українського народу. Символом 18-ї міжнародної фотовиставки газети «День» став вінок, який уособлює силу та міцність сім'ї, так як його героями були звичайні люди – ті, що формують обличчя українців. Фотографи з усіх куточків країни відправили понад 2400 світлин. З них у саму виставку ввійшли 350 відібраних редакційним журі. Були такі номінації, як «Український світ», «Політика», «Фото з історією», «Світ очима дітей», в якому діти брали участь віком до 18 років. А також «Птахи водойм», яку підтримує Українське товариство охорони птахів. Кожен охочий може віддати свій голос за улюблену світлину. Так визначається переможець. За 17 років існування фотоконкурсу пройшло 115 фотовиставок дня і 778 фотографів отримали нагороди. Виставка тривала з 5 по 13 листопада. Цінуйте те, що маєте, та покращуйте майбутнє своє та нації. До нових зустрічей! Всесвітній день студента весело відзначається 17 листопада у середовищі студентської молоді. Це символічне свято, що об'єднує все студентство. А от історію його виникнення ми пропонуємо вашій увазі. Чи святкуєте ви Міжнародний день студента? Так. Да, празднуємо. Так. Да. Так. З мальчиками, з дівчатками зустрітились, посиділи, надихнули. Ми з одногрупниками збираємося і згадуємо всі яскраві моменти студентського життя. Ми з друзями йдемо до Дніпра і гуляємо там. Ходимо до когось додому або в кафе і піднімаємо настрій, чим тільки можливо. Зазвичай просто гуляю зі своїми друзями. Можливо, йду гуляти у якісь ресторани, у кафе, можна на дискотеку. Завжди по-різному. Чи знаєте, звідки пішло це свято? Не знаю. Нет. Ні. Ні. Я щось чула про якісь жахи війни, але точно розповісти не можу. 1939 рік. Чехословаччина. Прага. Нацисти штурмують Празький університет після того, як студенти вийшли на демонстрацію проти вбивства Яна Оплетала та окупації Чехословаччини. Ян, студент медичного факультету, був поранений від рук тих же нацистів, коли 28 жовтня вийшов відзначити День Незалежності Чехословацької Республіки.
11 листопада він помер, а 15-го тіло мали перевозити до його батьківщини – Моравії. Похоронна процесія зібрала тисячі студентів, і ця подія перетворилася вже на антинацистську демонстрацію. І тоді окупаційна влада вдалася до жахливих заходів. Всі чешські виші були закриті. 1200 студентів арештували та відправили до концтаборів. 9 студентів та викладачів без суду та слідства стратили. Всі ми любимо листопад за його примхливість та безпосередність. Дивіться самі! Імпресіонізм – враження. Сама назва цього напрямку говорить сама за себе. Багато людей захоплюються ним, але іноді вони можуть не знати, що імпресіоністи – це справжні революціонери у світі мистецтва. Мане був вишуканим аристократом. Він нікого не хотів принижувати чи шокувати. Та його картини володіли якоюсь первісною силою, яка збивала з пантелику увесь цивілізований світ. Нові винаходи, портативні мольберти та фарби у тубах дозволили Моне і компанії залишити майстерні і вийти на пленер. Так вони першими почали писати картини на натурі. Імпресіоністи намагалися схопити мить, так, як це зараз роблять фотографи. Перша картина Моне була названа «Імпресіон» – «Враження». Тому саме так критики почали називати цей напрям у мистецтві – імпресіонізм. Молодий бунтар Клод Моне став багатієм і знаменитістю. Заздрісники та ті, хто не сприймав нового мистецтва, казали, що Моне – це очі і більш нічого. Але він бачив те, що до нього не бачив ніхто. Гамму кольорів снігу, найдрібніші відтінки тіней, всю градацію кольору води – від блакитного до темно-синього. Імпресіоністи створили чарівний світ сонячного світла і радості. Вони зображали реальне життя, але тільки у його прекрасних моментах і виявах. Тобто світ, у якому немає смутку, немає нічого темного і зловісного. А на сьогодні це були всі новини. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти КИМУ та я, Вікторія Бишавець. Бережіть себе і на все добре!